Сміливо, прем'єра телеканалу СТБ. Можете зняти мене на відео? Я просто передам мамі відео. Я пусте місце. Я вас тягну на дно. Я думаю, ти мене зрозумієш і простиш. Подождіть, що ви собираєтесь робити? Що зробиш ти? Допоможеш? Чи пройдеш повз? І що? Вирішуй з 8 травня. Відпустіть! У новому проєкті «Експерименти».